Зокрема, в Брюсселі вкрай стурбовані необхідністю електронного декларування для антикорупційних активістів. Про це повідомив керівник групи підтримки України в Єврокомісії Пітер Вагнер в ексклюзивному інтерв'ю спільного проекту 112 Україна і Радіо Свобода програмі «Завтра». Каже, ця норма має бути змінена. Тому що електронне декларування було створено для державних службовців, не для тих, хто бореться із корупцією. Отже, на додачу до здорового глузду, на додачу до досвіду існує досить чітка рекомендація Венеційської комісії. У ній показано, що дійсно можна змінювати, щоб зробити саме громадські організації прозорішими. Але там також і про те, чого робити не можна, якщо Україна хоче залишатися у правовому полі і хоче відповідати європейським стандартам. Журналіст, позиція по електронним деклараціям для активістів і антикорупціонерів ваша зрозуміла. Чи подали декларацію ви вчасно? Вдалося вам це зробити технічно чи ні? І що змінилося за минулий рік, власне, у вашому майновому статусі? Ну, звичайно, подав. Це обов'язок, це вимога закону. За неподачу кримінальна відповідальність. Подав десь за тиждень. Я завжди десь. Я не люблю в останній момент, тому що буде, знаєте, там перевантажений сервер, так, і можна щось не встигнути зробити. Я подав десь за тиждень. Особливо ніяких суттєвих змін немає. Можете зайти, подивитися, порівняти. Очевидно, що зміни є, тому що якісь там і по цифрам, і по якомусь майну, але нічого глобального там не відбулося. Якщо говорити про, скажімо так, роботу технічну складову роботи сервера, то він працював, ну, можливо, не настільки погано, як там в перший раз, коли були подавалися ці декларації, бо тоді це просто була якась гра, посиди кілька діб перед комп'ютером, можливо, тобі вдасться хоч раз зайти на сайт. Ну, я розумію, що тут якби це не то, що я там жаліюся, але, ну, скажімо так, можна було б, напевно, за ті мільйони, які отримують працівники НАЗК, ну, трошки краще зробити цю роботу. Тим більше, що це подають, ну, там, 1,5 мільйона людей, ну, достатньо багато людей, вони там подають ці декларації. Якось ж працюють там сайти в інтернеті, які заходять там десятки, сотні мільйонів людей на ці сайти, і якось вони там не обвалюються, якось це все відбувається. Ну, тобто можна було якось цю роботу організувати. Але в цього разу працювало не настільки погано, але теж я не скажу, що ідеальна була робота сайту. Давайте ваші сподівання з приводу роботи Національного агентства запобігання корупції, тому що одна справа подати, інша справа перевірити. Говорили ми вже сьогодні, що приблизно там трошки більше 200 декларацій перевірено на даний момент із більше ніж мільйона. І як ви оцінюєте роботу НАЗК нині і чи якісь надії покладаєте на нового керівника НАЗК? Ну, давайте виходити. Я зараз, от, щоб не виглядало, що я даю якісь суб'єктивні оцінки, я просто констатую факти. За час роботи НАЗК вже третя хвиля у нас декларування зараз відбулась. Ну, добре, третя, от вона відбулася щойно, там за день ніхто нічого не перевірить, зрозуміло. Ну, там вже 2 роки було декларації подавалися, за 15, за 16 рік. Час пройшов, достатній час. У нас, ну, перевірено, скільки там, я боюсь помилитися, щось там 100 з чимось декларацій високопосадовців. Ну, нібито близько 200. Близько 200. І з них там, я так розумію, нічого не виявили суттєвого. Ну, тобто, от, ну, на цьому, напевно, і треба завершувати я розмову. Розумію. Щоб не бути суб'єктивним. Да. Так, зараз ще одну тему. Обговоримо питання зняття з посади керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького. Може сьогодні розглянути кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів. Більше почуємо від нашої колеги Вікторії Шестак. Віко, знову слухаємо тебе уважно. Так, колеги, засідання комісії має розпочатись не менше, ніж за годину. Зараз досі триває реєстрація членів засідання, членів комісії. На порядку денному 2 питання, втім вони не стосуються поки що зняття з посади керівника спеціальної антикорупційної прокуратури Назара Холодницького. Більше того, немає цього питання і на подальших засіданнях на вівторок та середу. Однак знаємо, що генеральний прокурор України Юрій Луценко подав сюди дисциплінарні скарги і просив комісію прокурорів розглянути питання зняття Холодницького з посади. Ну і нагадаю, що у березні в кабінеті Холодницького було встановлено прослушку. Згодом з'ясувалося, що справу щодо нього веде Генеральна прокуратура. Йому закидають розголошення оперативної інформації, а також тиск на
суд. Будемо стежити за засіданням комісії, за найменшими змінами в порядку денному. І дійсно, чи з'явиться це питання вже на порядку денному сьогодні або ж завтра, принаймні цього тижня, як про те говорив генеральний прокурор. Колеги. Віко, дякуємо тобі. Вікторія Шостакова, наша колега, знаходиться біля Національної академії адвокатури України, де має розпочатися засідання дисциплінарної комісії прокурорів. Пане Андрію Сап, НАБУ ГПУ, як правильно трактувати цю ситуацію взагалі? Можливо, це там закономірний процес для встановлення антикорупційних органів на початку, чи хтось десь комусь колись перейшов дорогу? Ну, дивіться, ця історія, вона... скажімо, поки що має мало публічної інформації. Угу. Тобто ми знаємо лише те, що була прослушка встановлена в кабінеті голови спеціальної антикорупційної прокуратури, і що встановили НАБУ. Встановили НАБУ, але якби справу веде Генеральна прокуратура. Більше ми нічого не знаємо. Ну, тобто далі це вже коментарі, оцінки, якісь слова. Так? А поки що ми не чули там фрагментів цих записів хоча б. Так? Тобто ми не можемо зараз, я от не можу зараз чогось стверджувати. Я лише читаю те, що говорить там голова НАБУ, я читаю те, що говорить там Холодницький, і те, що говорить там Луценко. Але із цього всього поки що якогось однозначного висновку зробити важко. Тобто для цього треба більше фактів. Сподіваюся, що ми, ну, оскільки ця справа, вона, ну, очевидно, публічна і, очевидно, має вже величезний суспільний резонанс, сподіваюся, що ми будемо мати більше інформації для того, щоб зробити якісь кардинальні висновки. Грубо кажучи, все ж таки, що там відбувалося, що там було сказано, чи був там склад дисциплінарного порушення, чи був там уже склад кримінального правопорушення. Бо, згадайте, спочатку це все говорилося, ну, і, власне, я так розумію, що в словах генерального прокурора було сказано про те, що мова йде про дисциплінарні порушення, але достатні для того, щоб ставити проступки, питання так, про звільнення. Але водночас уже в п'ятницю вийшло інтерв'ю Ситника, де він казав про абсолютно чітко, причому називаючи там навіть якісь конкретні епізоди, але поки що з його слів тільки. Про те, що там є вже і кримінальні речі. Тобто, що там зараз буде, ну, мені важко сказати, але, ну, скажімо так, звичайно, важливіше питання, що буде потім. Чи будемо ми дійсно мати там незалежну антикорупційну прокуратуру, чи вона буде підпорядкована там нинішній владі там, чи генеральному прокурору. Тобто, я думаю, що це питання сьогодні ключове, бо ця інституція задумувалася саме як незалежна, як та, яка може мати ну, абсолютно свою таку певну внутрішню автономію. Як буде в результаті? Ну, велике питання. Ну, між тим, керівник САП вже прокоментував цю ситуацію. Зокрема, ховатися і бігти не збирається. І 3 квітня голова спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький прийде на допит у Генпрокуратуру і дасть свідчення. Про це він заявив 30 березня, коментуючи вимогу генерального прокурора звільнити його, а також кримінальне провадження, фігурантом якого став. Холодницький також підкреслив, що буде наполягати на публічному розгляді дисциплінарного провадження і готовий прокоментувати кожне слово, яке було ним сказано раніше і зафіксовано на записах ГПУ і НАБУ. Про перебіг цієї справи, пане Андрію, чи не вважаєте ви, що, ми пам'ятаємо, що ця прослушка була встановлена нібито в акваріумі, так? Чи може таке, можна таке допустити, що оці всі докази могли бути зібрані незаконно, в незаконний спосіб, тому що необхідне рішення суду і так далі, і так далі? Ну, власне, я не можу зараз цього сказати так чи ні, тому що для цього треба мати, бачити матеріали справи, тобто розуміти юридичну базу, яка існує. Тому що дійсно недостатньо просто здійснити там зняття інформації там якимись, скажімо, аудіовізуальними засобами чи в якийсь інший спосіб. Можливо, зробити це згідно Кримінального процесуального кодексу, згідно закону. Я не знаю, наскільки було коректно зроблено цей збір інформації. Для цього є, відповідно, матеріали справи, там якісь аргументи, які мають бути вже розглянуті, і після цього можна робити цей висновок. Я не хочу забігати наперед, там, не знаючи справи, заявляти, там, вона сфальсифікована, чи вона там незаконно здобута ця інформація, чи навпаки казати, що все там добре. Дивіться, пане Андрію, повертаючись до того, що ви вже говорили, ми маємо це знати, коли буде більше інформації. А що буде далі? Тому що в ЗМІ прокоталася така хвиля інформації, мовляв, після того, якщо буде звільнений Назар Холодницький, то керівництво САП на себе перебере Генпрокуратура. Хоча ми прекрасно розуміємо, що у Назара Холодницького є там і перші заступники, які тимчасово могли виконувати ці функції. Чому з'явилася ось хвиля такої інформації?
ситуації? Ви розумієте, я думаю, що тут буде безумовно певна юридична боротьба і політична боротьба. Скажімо, політична боротьба юридичними аргументами буде навколо цього питання, тому що ми вже бачимо різні позиції. Тобто в даному випадку там НАБУ, наприклад, представники НАБУ кажуть, що, мовляв, проблеми немає. Тобто, ну, буде перший заступник виконувати обов'язки. Зрештою, для того є перший заступник на такі випадки. Ну, буде собі через нього йти весь документообіг, він буде підписувати всі ці документи, а далі, ну, обираємо нового і там, ну, якось. А оцей от тимчасовий період, ніякої проблеми не буде. Але точка зору, наскільки я розумію, точка зору Генеральної прокуратури, вона трошки інша. Вона говорить про те, що, мовляв, ну, от є тільки керівник антикорупційної прокуратури, то у нього є отакий унікальний правовий статус, а вже його заступник – це вже ні. Тобто, відповідно, він вже не матиме тих повноважень і фактично, поки не буде обраний новий керівник, то фактично там генеральний прокурор буде заміщати ці функції. Насправді, я не можу зараз там на 100% сказати, яка позиція правильна. Я не настільки юридично вивчав це питання. Треба, очевидно, ще почитати, позгадувати всі ці норми. Але, безумовно, якщо ми говоримо про те, що вже є ці різні позиції, то буде певна юридична колізія. Ну, я думаю, що насправді, моя точка зору, що я не бачу тут особливої проблеми. Тобто, є перший зам. Але дійсно не треба затягувати, бо у нас люблять таку історію, коли перший заступник або просто там ВО, у нас ВО міністр там по 2 роки, так там у нас дуже часто буває таке, коли людина там в статусі виконуючого обов'язки роками сидить на посаді. Це неправильно. Безумовно, має бути повноцінний керівник. Але на час заміщення, ну, буде перший заступник. Я не думаю, що це якась глобальна проблема, але маніпулювання навколо цього безумовно буде. Я один момент хочу сказати, що насправді ми розуміємо, як зараз відбуваються конкурси. І от немає такої прямо от віри в те, що цей конкурс обов'язково буде суперобєктивним. І що там прийде дійсно там найкраща кандидатура. Є велика підозра, що цей конкурс може бути зманіпульований. А ми знаємо, що керівник САП він обирається саме на конкурсі за певною процедурою, що це може бути теж певна там фігура залежна там від влади чи адміністрації президента. Ну, якщо тому тут треба бути уважним. Вдаватися в тонкощі, то керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури є одночасно заступником генерального прокурора. А заступник керівника САП не може бути замом голови Генеральної прокуратури. Тобто, ну, тут є нюанси, але тут можна з різної точки зору дивитися. Ну, добре, він не є заступником Генерального прокурора, як виконувач обов'язки. Це зрозуміло. Але він все одно є виконувачем обов'язки, тому що, ну, давайте так. Цієї структури. Безумовно. Якщо є, наприклад, різні обставини, не обов'язково там відставка, можуть бути обставини, лікарняний, відпустка. Ну, тобто, людина може бути не на роботі, так, якихось причин. І що там, взагалі повністю паралізується вся робота, ну, для цього, очевидно, має бути людина, яка заміняє. Ну, так в усіх державних органах, і не тільки державних. Це для цього, а для чого заступник тоді, якщо він не може виконувати обов'язки? Давайте ще почуємо ще одного заступника генерального прокурора, щоправда, колишнього щодо цієї справи, має він свою точку зору. Отже, дуже складна ситуація. Не робити поспішних висновків щодо справи Назара Холодницького та його ймовірного звільнення з посади керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, закликав колишній перший заступник генерального прокурора України Микола Голомша. Не маючи відповідного розслідування внутрішнього або розслідування по кримінальному провадженню, я б не поспішав на місці генерального прокурора скеровувати будь-які документи щодо звільнення. Мені видається, що треба розібратися в тій ситуації, треба з'ясувати, на якій підставі була заведена прослушка. Крім того, проаналізувати, про що йде мова, і розібратись у сутності і предметі того питання. Пане Андрію, разом з тим пам'ятаємо ми слова Назара Холодницького, який говорив про те, що заяву на своє звільнення написав ледь не в той же день, коли був призначений на посаду. Тобто він розумів, що це крісло не настільки надійне і буде постійно під ним хитатися? Ну, це, напевно, треба запитати його. Ну, зважаючи на всі ризики, які є у такого новоствореного антикорупційного органу. Ви знаєте, я думаю, що якщо говорити такою здоровою логікою, то будь-яка посада, взагалі будь-яка, вона не має сприйматися як якийсь феодальний привілей, і що це там пожиттєво і так далі.
Ну, ми бачимо, що дехто, можливо, так і сприймає якісь державні посади, але насправді це дуже неправильно. Тобто це тимчасово, будь-яка посада тимчасова. І в будь-який момент з різних причин вона може бути здійснена кадрова ротація. Тому я єдине, що я не знаю, там, як коментувати. Якщо у вас є певне бажання, то можна його запитати, що він там вважав і як він ставиться до цього. Ну, моє особисте ставлення, що безумовно, треба до цього всього ставитися по-філософськи і ніколи не думати, що ці посади, вони взагалі головне в житті. Головне в житті – це бути людиною. Ви готові були би обійняти цю посаду? Ну, послухайте, я взагалі не маю в таких абсолютно, в цьому напрямку навіть не думаю. Я взагалі не є юристом за освітою і навіть там, напевно, по кваліфікаційним умовам навряд чи підходжу. Це не перешкода, у нас є прецеденти. Ну, я знаю, що це не перешкода, так, але я все-таки вважаю, що краще юристи займатимуться цим питанням. Ще одну тему давайте зараз обговоримо. Вона стосується наповнення державного бюджету. Отже, про це зараз піде мова. Отже, кошторис України зможе отримувати від легалізації грального бізнесу додаткові 5 мільярдів гривень на рік. Про це в інтерв'ю «Інтерфакс Україна» заявив міністр фінансів Олександр Данилюк. За його словами, цитую, «Гральні контори на кожному кроці, їх більше, ніж аптек. Ми принципово вимагаємо регулювання цієї діяльності, адже азартні ігри мають негативний соціальний ефект. Тому так важливо цей ринок упорядкувати і зробити цивілізованим. Окрім того, це мільярди податкових надходжень», сказав Данилюк. Міністр переконаний, що ці гроші можна буде спрямувати на соціальне забезпечення громадян, охорону здоров'я, спорт і культуру. І додає, що законопроект про легалізацію грального бізнесу лежить у Верховній Раді вже 2 роки, але його розгляд блокують лобістські групи. Андрію, між тим експерти наголошують на тому, що в жодній країні заборона грального бізнесу вона себе не виправдала. І наразі Україна залишається єдиною європейською державою, де гральний бізнес не легалізований. В якому напрямку буде рухатися Верховна Рада і коли, тому що чуємо, законопроект лежить, але на порядок денний його не виносять. Ви знаєте, ми дійсно живемо, можливо, в цьому плані в унікальній країні, тому що я от коли там інколи буваю за кордоном, то я можу точно сказати, що, ну, я, звичайно, не можу говорити про всі європейські країни, я в усіх не був, але в тих, яких я бував, я такої кількості гральних закладів, як в Україні, ніколи не бачив. Тобто в Україні заборонено, але найбільше в Україні. І воно все оформлено як якась там псевдолотерея чи ще якось там. Але насправді ми розуміємо прекрасно, що це там гральні автомати чи якісь отакі от там напівказино. І вони в Україні просто от на кожному кроці взагалі. І якщо ми говоримо про Європу, про цивілізовані країни, про Сполучені Штати Америки, які в багатьох асоціюються там з тим, що там от на кожному кроці казино, насправді це абсолютно не так. Є окремі міста, ну такі як там, от, наприклад, в Америці там Лас-Вегас, так? Є окремі місця, є окремі там території, де це можливо. Але загалом це все дуже обмежено. От в цьому плані не дарма так відбувається, тому що дійсно є така проблема, як ігроманія, є залежність від азартних ігор. Це реальні речі, це на рівні психології, на рівні науки досліджено. Це ну, соціально небезпечна річ. І дуже важливо не робити це от загальнодоступним, щоб це не просто на людину не кидалося з кожного кутка. От те, що в нас зараз відбувається, це просто безлад повний. Тобто, по-перше, це все нелегально. Тобто, це все просто йде в кишеню там бандитським угрупованням, корупціонерам. От коли ми кажемо, звідки там в Україні тіньова економіка, звідки в Україні там нелегальний там кеш, чорний кеш, який йде там на корупцію, на там на вибори дуже часто. От звідти, в тому числі, от цих от всіх гральних автоматів і так далі. В тому числі, хто це кришує, це шалені гроші. Плюс дивіться, логіка яка. Якщо ми говоримо про там легалізацію, то я би теж був би дуже обережний з цим. Тому що якщо сьогодні в Україні не виконується закон, коли це все має бути заборонено, то звідки у нас є гарантія, що ми зможемо побудувати якісь цивілізовані правила гри і взагалі не розпустимо цю ситуацію до краю. Тобто мені здається, що тут треба дуже обережно, виважено діяти, вивчати і іноземний досвід, всі за і проти. І треба розуміти, що з одного боку, так як зараз бути не може, бо це просто нереально. І це вже питання і до правоохоронців, чому вони це все не борються з цим, фактично кришують, ну бо давайте речі своїми іменами називати. Але з іншого боку,
треба вивчати. От мені, в принципі, подобається те, що казав от пан Олег, там про Північну Європу. Там дійсно, там, ну, є от там люди, які там от вони не можуть там без цього, от вони дуже хочуть. Він там поїде в іншу країну, просто заради того, щоб це робити. Зрештою, ми знаємо, що зараз інтернет, дуже багато що там є можливість робити через мережу. Але от він там піде в якийсь готель, там важко доступне місце, воно там не рекламується на кожному кроці. Цього там не так, що у нас як просто в спальному районі, прямо от стоїть там магазин, ЖЕК, і поруч стоїть гральний автомат. Це просто безпідно. Отже, легалізація, але досить така ні, поміркована. Ні, дивіться, я б зараз не говорив навіть про... Я б сказав так, давайте спочатку виконуємо нині чинне законодавство, бо я не розумію, якщо у нас, в принципі, не виконується закон, то чому ми обговорюємо, що ми маємо його... Давайте виконуємо його, а потім будемо думати. Давайте зараз ще поговоримо про одну соціальну проблему, яка теж є дуже важливою. В Україні наразі є, як і в будь-якій іншій країні, безробіття, але його рівень наразі падає. З яких причин в ексклюзивному інтерв'ю для спільного проєкту «112 Україна» та «Радіо Свобода» програми «Завтра» розповів міністр соціальної політики Андрій Рева. Перше, що все-таки у нас відбувається детінізація економіки, все-таки росте кількість робочих місць і зростає заробітна плата середня. І другий фактор, який впливає на рівень безробіття, це міграція. Багато людей виїжджає сьогодні за кордон працювати. Відповідно, навантаження на ринку праці зменшується. У роботодавців сьогодні менше можливостей маніпулювати, скажімо, низькими заробітними платами. Ну, з одного боку, хотілося б порадіти з такої статистики, а з іншого боку, ті фактори, які впливають на зменшення рівня безробіття, вони не надто оптимістичні. Зокрема, міграція. Головний фактор, я вважаю, і насправді єдиний, це те, що у нас величезна кількість людей працездатних просто виїжджає і працює за кордоном. І це величезна проблема. Ми втрачаємо людський потенціал. Ми втрачаємо податки до нашого бюджету, ми втрачаємо людей, які створюють щось, живуть тут, витрачають гроші і так далі. Тобто зрозуміло, що навіть попри це у нас головний інвестор сьогодні в Україні – це українські громадяни, які працюють за кордоном, вони пересилають в Україну свої гроші і великою мірою на цьому зараз ще якось тримається наша економіка, і це треба відзначити, це факт. Але ми так само розуміємо, що, безумовно, нам треба створювати всі умови для того, щоб українцям не треба було виїжджати за кордон, а вони могли ефективно працювати, гідно отримувати заробітну плату, створювати тут бізнес і жити в Україні. Для цього треба змінити олігархічну систему. Це те, що пропонує «Свобода» – ухвалити антиолігархічний пакет законів. Без цього нічого не зрушиться. А якщо ми говоримо про безробіття, ну, ви знаєте, дійсно, зараз перед багатьма людьми стається дилема. Ну, працювати в Україні, наприклад, отримувати певний там рівень заробітної плати, чи поїхати, умовно кажучи, там в ту ж саму Польщу і отримати там в декілька разів більше за ту саму роботу. І оскільки вже немає там великих бар'єрів якихось, в вигляді там віз, якихось інших проблем, плюс там ті країни, вони взагалі зараз роблять максимально сприятливі умови. Це треба розуміти. Вони дають можливість там легально працювати. От в чому суть. Вони зацікавлені, щоб туди приїжджали українці. Вони хочуть цього, тому що українці законослухняні, українці працездатні, українці ну, там, близькі культурно і так далі. Тобто там не виникає якогось великого культурного бар'єру. Вони швидко асимілюються. І це теж ми маємо розуміти. І от якщо ми не хочемо втратити просто своїх людей, то ми маємо будувати тут таку економіку, щоб людей не було потреби виїжджати. На цьому будемо ставити крапку. Дякуємо, пане Андрію, за те, що сьогодні до нас завітали. І нагадаємо, що в цій частині ефіру ми спілкувалися із Андрієм Іллєнком, народним депутатом України. Йдемо далі.